Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава. У другому фільмі «За мою прощу» 12 жовтня 2020 року у день 14-річчя прийняття 3-го універсалу Української мовної визнаної ради, де є власне описані події, які були в Франківську, і власне з'яви Матінки Божої 5 жовтня 2006 року біля Страсного Христа України, який в першому фільмі я приблизно вам говорив. Ось він там є, на якому є тризуб, герб України, і що є страшне пророцтво, яке я чув від Матінки Божої, що Україну будуть розпинати, вбивати як Христа, і буде здаватися, що її вже розп'яли, убили, тоді буде воскресіння святих, воскресіння не з гробів, а щодо храмів. І Божа Мати перше дала нам знати, перше місце в світі, де зійде чудохрам, зійде в 324 чудохрами в четвер, після нападу рашофашистів на Київ, на Франківськ. З 20-ї години з чудохрамів почнуть воскресати святі, і сонце буде сіяти 3 дні, не буде заходити. Чудохрами зійдуть на мелодію місячної сонати. Про це, будь ласка, в коментарі цього YouTube-відео, попереднього відео, подивіться, почитайте інформації, дорогі мої знані, незнані, брати і сестри у Христі. Я ж, власне, у першому фільмі розповів, що Божа Мати явилася біля цього Страсного Христа 5 жовтня 2006 року моєму особистому другу і, власне, патріоту ОУН УПА на ім'я Богдан. І, власне, Божа Мати прийшла, і вона була дуже висока, розумієте, вища, ніж оця каплиця. І вона поцілувала хрест наверху, і її супроводжувало дуже багато святих. І вже від цього хреста, від цієї каплиці, Божа Мати, власне, стала зменшуватися до людського розміру звичайного і попрямувала, власне, у той напрям. Ну, він був зачудований, розумієте, що він це побачив. Людина надзвичайно побожна, людина, яка не пиячить, не курить, не лежав в психлікарні. Прийде час, ви дізнаєтесь про цю людину, хто це саме, зараз ім'я його утаємнене, тому що в 3-му універсалі УВР згадано за з'яви Божої Матінки тут і Святого Миколая, що в сьогоднішньому дні я вам покажу, що це особливе свято в нашому місті, з'ява Святого Миколая, прийняття 3-го універсалу УВР. Хочу вам показати могилу нашого славного композитора Дениса Січинського, який написав прекрасні пісні «Взяв би я бандуру», це я заграв, що знаю, тому у формі бандури ви бачите у нього власне могила його, і він є автором пісні «Чом-чом, земля моя, так люба ти мені», мелодії пісні. Слова, звісно, написали це поети, а він автором мелодії пісні. І найбільш знаменита його пісня, написана разом з Іваном Франком, «Не пора москалеві, ляхові і жидові», ми доповнюємо ці слова Франка, «служить, нам пора для України жити». І хай пропаде незгоди, проклята мора, під України єднаємось прапор і віримо, що ми переможемо всякі сили зла. На цьому місці, власне, плакав Іван Франко за цим своїм другом, який надзвичайно молодий, відійшов ще, власне, що йому було всього 44 роки, був розквіт сил, але його утруділи, убили вороги прокляті. Сама могила була споруджена аж в 43-му році, як не помиляюсь, у час гітлерівської окупації. Найбільше людей зібралося тут, молилися за те, що була нарешті держава нашої нації. І, власне,
Саме навколо цієї могили почалось перше віче Франківську під синьо-жовтими прапорами 18 червня 1989 року. Власне, у надзвичайно такий переломний доленосний час, коли проти нас було кинуто багато міліціонерів, кегібістів, комуністів. Тоді приїхали до нас львів'яни молодці, і тоді було перше віче патріотичне, і тоді був перший похід протесту проти комуністів, кегібістів у неділю свята Пресвятої Трійці, свята Святого Духа зіслання. І, власне, Страсний Хрест України теж був поставлений у неділю з Пресвятої Трійці свята 12 червня 1995 року. Тут я вам показую символічний склеп, тому що самої могили, самого тіла тут немає. Славного патріота України Лева Бачинського, який був віце-президент Західноукраїнської Народної Республіки. Самий склеп, один з патріотів, власне, слава Богу, зберіг. І тут потім уже 90-ті роки привіз тут, встановив на приблизно те місце, де була могила Лева Бачинського, похорон якого за численністю, за всю історію Галичини був найбільший. Близько 100 тисяч людей прибуло тоді в Станіславів і супроводжували в 1930 році власне останній шлях нашого славного патріота, який народився в Городенківському районі, село Серафимці. Ви бачите, дорогі українці, що коли я йду оцею дорогою, то на ній є вмятини. Значить, ці вмятини – це труни людські, які залишилися в землі, і які дерево провалилося, і тому сама плитка, сама земля, значить, провалюється в формі власне контуру робу. І тому по цьому місці особливо треба старатися йти, говорити молитви і постаратися поцілувати хрест. Ви бачите, ось там залізний під липами, саме біля цього хреста 12 липня 2008 року була з'ява Бога, Божої Матінки і тисяч святих. І власне слово Бога, що він затверджує моє звання, і Мати Божа благословляє, щоб я був до часу зустрічі із Богом, до часу Божого пришестя, до часу воскресіння наших святих героїв, явним генералом-капеланом Української головної виїзної ради. Сам хрест має певну історію, власне, святу. І най Бог благословить вас силою всіх хрестів і цього, і нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Ну і, власне, в 90-му році, коли ми стали патріоти рухівці депутатами завдяки нашим виборцям, дай їм Боже здоров'я тим, які повірили, які проголосували, і здоров'я тим депутатам, які не зрадили, значить, ідей тих патріотичних, не відійшли на корисливі, спокусливі позиції, мало таких. Ну, а ті, що відійшли, то най Бог дасть їм навернення, покаяння, і щоб в останні дні, роки, значить, вони доказали дійсно, що вони не кізяки, а козаки. Значить, і це символічні могили, встановлені нашим січовим стецям, аж по-моєму, 2 роки тому назад нарешті з'явилися таблиці з їхніми іменами. І насправді самі могили були в тому кінці, поруйновані комуносатанистами. А з 2014 року тут з'явилася могила Ромчика Гурика, якого першого поховали, а з 54-го року тут не було поховань. Навіть скоріше закрили були кладовище з метою того, щоб потім часом його поруйнувати. Світла вічна пам'ять нашим героям, і цей пам'ятник має засіяти в ніч перед тим,
як середина, четвер, як має бути воскресіння. Не з гробів, а сонця неба храмів. І Роман Гурик з Тарасом Шевченком, з тисячим святим, воскресне саме в тому напрямі, що я вам показую на захід сонця, є наше міське озеро. І хай з Богом спочивають наші воїни, герої, про нас пам'ятають, світла вічна пам'ять, земля пухом їм, щирі співчуття рідним і близьким. І дай Боже, щоб скоріше була зустріч їхня тут, на цій землі, з воскреслими нашими героями. За молитвами всіх святих, Пречистої Божої Матері, всі воїни, які тут лежать, мають вернутися. І про це навіть були деяким їхнім родичам пророчі сни. Зокрема, остання могила Григорія Симонишина, якого я мав ласку Божу особисто знати, власне, якого брат, його близнюк Миколай живий, з яким недавно я мав розмову, Боже здоров'я йому, його батькові, його мамі, які живі, які мають дочекатися, і його дружина, його діточки, повернення цього славного сина України. І, власне, також де зійде чудохрам Тараса Шевченка, з нього воскресне Тарас Ярославич Шевченко, як ад'ютант нашого гетьмана і короля Тараса Григоровича Шевченка. Тільки єдиний воїн загинув за Україну з іменем і прізвищем Тарас Шевченко. Він був саме з нашого міста. І мамі Тараса Ярославича Шевченка в ніч на свято Покрову 2015 року з 13 на 14 жовтня снився її син дорогий, безбородий, усміхнений. Дуже гарний, і вона не пригадує в житті, що була така розмова із ним, що вона зрозуміла, що ця розмова уже з ним як святим, що він вернувся з Богом, і що є велика радість, власне, що зустрічі його і з мамою своєю в її оселі. Дай Боже, що вернулася більшість із наших героїв, і, власне, щоб скоріше було те свято повернення наших славних України і Бога солдатів. І ви бачите хрест, який встановлений на місці, де було перепоховано людей, тіла яких відкопали, на місці, де проходить зараз вулиця славного провідника ОУН Андрія Мельника. Дуже символічно, що з цього боку вулиця Андрія Мельника, далі вулиця Євгена Коновальця, а в тому боці вулиця Степана Бандери. І нас мають єднати святі боротьби, нашої символи хрести, символи пам'яті людської, символи позитиву. І в цей важкий час, який все страшніше стає в Україні, маємо молити Бога за єдність нашого народу, за єдність патріотів і, власне, проти тих всіх ворогів і зедебілів злих, які хочуть Україну розірвати і зло, особливо проти нас, українців, галичан, чиняти. Отже, тут написано, що захоронено 269 політичних в'язнів, які були замордовані в Станіславській тюрмі в 41-му році, значить, з 39-го по 41-й, але коли саме захоронені, що це було в 89-му році, на жаль, не написано. Хилімо голови в скорботі, помолімося за наших братів, сестер, невинних, жертв і тих всіх, які тут знані і незнані, брати і сестри наші во Христі. Поховані були не тільки українці, а й поляки. Ось там далі то є пам'ятник польським жовнірам, які боролись за волю Польщі, десь мали гріх боротися проти українців, найбог їх простить, Бога вони
вже з'єднані. І я в першому фільмі розповідав, що тут мають зійти чудо храму, в цьому сквері, з якого воскресне 1000 святих, серед яких будуть не тільки українці, а буде 100 тих, які мали корені російські, але які народжені в Росії, але по суті мали корені українські. Так само воскресне 100 поляків, власне, які будуть агітувати за Україну своїх братів і сестер поляків, які не будуть розуміти, чому Україні віддав Господь Бог наші давні землі, Підляшшя, Насання, Закерзоння, Лемківщину, які зараз окуповані поляками, і які поляки зараз хочуть поновляти, деякі московити хочуть поновляти свою Новоросію, а поляки – Новопольщу. І, звісно, ні ті не хочуть, щоб була Україна та, яка, власне, наша свята земля. І дуже символічно збережена тут могила, на якій є символ віри – це хрест, символ любові – це серце хрестове, бачите, в терновому вінку, і символ надії – це якір, який пливе цей хрест по хвилях життя. І, власне, так кожен з нас душею має доплисти до Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. А це можна зробити тільки тоді, коли будемо збільшувати оті почуття віри, надії, любові і в собі, і навколо себе. Дай Боже помочі вам від сонця неба на те Духа Святого. І, власне, Пресвята Божа Мати поцілувала цей хрест, він вже тоді був у 2006 році. І той мій побратим, він стояв отам в тому кінці, і він бачив, що перед Божою Матінкою раптом стали тисячі людей схилені. І від цього дуба Божа Мати Пресвята, власне, сказала певні слова, в тому числі згадала про мене, Бориса Голодюка, і, власне, до Богдана того звернулася, що ти не бійся, і підійшла до нього, я благословляю тебе, щоб ти розповів те, що почув Борису Голодюку, генералу своєму другу, і щоб був збір козаків, і щоб було прийнято те, що, власне, в третій універсал, власне, увійшло, є. І Божа Мати відкрила тайну ту, що тут, бачите, як Бог дає, що голуб одинокий коло мене, що тут колись був храм. І саме на цьому місці відправлялась служба Божа. Причастя творилося, Євхаристія, так? І навколо храму, це близько 500 років тому назад, було кладовище перше, і коли тут взагалі було поле, розумієте? І в тій ситуації, коли вороги цей храм спалили, то Божа Мати Пресвята явилася і благословила посадити тут дуб. Це один із найстаріших дубів нашого міста, йому близько 500-400 років. І саме тут встановлені намальовані хрести, саме в тих місцях, де являється з цього боку Ісус, а з цього боку Божа Мати. І Божа Мати вклоняється, коли являється Ісус, і, власне, торкається лицем цього дуба. І на цьому дубі, отам біля сучка, є нерукотворне серце. Подивіться уважно. Ось воно. Якщо так дивитися здалеку, то видно ніби як обличчя Ісуса Страсного, який дивиться у той бік, у бік дороги, яка створена була після 2000 року, колись тут були городи і не було дороги, не було проїжджої частини, і тут була стіна заводу давнього, який потім почав називатись «Промприлад». Під стіною того заводу розстрілювали людей, і, власне, тут поховано близько тисячі людей під цією дорогою, з яких дві могили людей відкопані, а далі, на жаль, вже розкопки не вели.
Хай Бог пом'яне цих наших героїв. І саме від цього дуба, якщо просто піти, що я вам зараз покажу, то побачите ви, що є серце у бік півдня і у бік місця, де має зійти чудохрам, з якого воскресне Тарас Шевченко, тисячу святих, Йов Почайський серед них, як головний священник власне України. Йов Почайський родився саме неподалік Франківська, якихось 20-25 кілометрів біля містечка Отинія. Отже ж, із вами я йду у південний бік, і вже відео моє включу тоді, коли ми будемо на куті цієї вулиці Андрія Мельника. І ось, власне, ми вже підходимо до кута. Отаку відстань, промовляючи 15 разів «Отче наше, Богородице, Діво», пройшов я. Хочу показати, тут у нас зупинка 6-7 тролейбуса. І, власне, ось це місце, меморіальний сквер. Ви бачите його. Ось воно. І, власне, по цій частині ми йшли, вулиця Сахарова і кут Андрія Мельника, і маємо пройти до оцього місця нашого озера, про яке розповідав вам я, що навмисно комуняки зубили в формі чоловічого статевого органа. І, власне, ось тут є хрест Кобзаря на сонячній поляні біля 23-ї школи, а тут є сонячний хрест УПА. Тут, як я вам говорив, є хрест Каменяра і хрест, Страсний хрест України. І аж де Вовчинець, на горі є Воскресний хрест. Нагадаю, що тільки в нашому місті є чудотворні хрести, Богом благословені, до яких люди в покуті мають іти. Особливо до Страсного хреста України, меморіальний сквер, що я вам розповідав в першому, другому фільмі. А вже в третьому фільмі розкажу вам за хрест Кобзаря, власне, до якого зараз проща буде моя. І до місця, де була з'ява напроти виходу із парку, росте верба весела. І біля веселої верби була з'ява Святого Миколая саме 12 жовтня 2006 року зранку. І він перейшов під плакучі верби, а далі веселковою дорогою пішов у бік мого рідного села Загвіздя над озером, саме над тим місцем, де отут напис є «Міське озеро», саме там має зійти чудохрам, з якого воскрес Тарас Шевченко. І, власне, праворуч Святого Миколая була Мати Божа Пресвятая у бік Вовчинця, а ліворуч у бік села Старий Лисець і в бік мого рідного села був Ісус. Нагадаю вам, що, власне, де село Вовчинець зійде чудо срібний палац Богородиці, а де старий лисець зійде новий Єрусалим Христа.